Вітаю, ви дивитесь програму «Акценти» на телеканалі «Зет». Сьогодні озираємось на літо, яке вже майже пролетіло. Проте купальний сезон триває. На пляжах не тільки пірнають у воду та засмагають, кажуть рятувальники. Трапляється, що люди приносять із собою міцні та не дуже міцні напої, а це є порушенням правил безпеки. Традиційно найбільша кількість нещасних випадків на воді стається саме через алкоголь. Тому на запорізьких пляжах постійно чергують рятувальники. Як вони працюють, бачила Мар'яна Сарапій. О 10-й ранку в понеділок центральний пляж майже порожній. Тим не менш, робочий день Василя починається із крику. Внимання! Запливши за бої! Верніть зону купання! Проте дуже часто такі вигуки ефекту на відпочивальників не справляють, визнає Василь. Ближче до берега повертаються не всі. Ще й міцне слівце від людей почути можна. Ну і п'яний, і навіть трезвий, яким... Ну, вони не несуть ніякої відповідальності за нарушення, тому безнаказаність дуже сильно розслабляє. Іноді буваємо послані. Колега Василя Юрій контролює ситуацію з води. Потім вже на березі проводить профілактичну роботу серед відпочивальників. Люди просять почепити на пляжі великий плакат з планом дій на екстрений випадок та розбирають листівки. Звісно, ми взагалі без поняття, як і що. А тут хоч номери телефонів і все. Звісно, полезно, якщо б ще десь... Прикрепили так, щоб можна почитати було. Інформація допоможе людям предупредити, оказати перші реанімаційні дії і всі наші контактні телефони всіх станцій. Тому що в ситуації, будемо говорити, в пагубних, багато людей забувають навіть, як позвонити дежурному по ЧС. Загалом, відзначають рятувальники, в останні роки люди стали більш відповідальними. Про це свідчить статистика. В області зменшилась кількість загиблих на воді. Та й надзвичайники на чатах запевняють, миттю готові відправитись на порятунок. На озброєнні наших постів знаходиться 12 рятувальних човнів з потужними двигунами, 2 катери на повітряних подушках «Марс-700», 2 катерів типу «Річко-море» «UMC-600», 2 плаваючих транспортних «ПТС-2» та сучасне водолазне спорядження. З метою розширення зони контролю за ситуацією в акваторії ми придбали сучасний квадрокоптер. В ДСНС нагадують, влітку не лише тонуть, ще й горять. На початку сезону, кажуть пожежники, поля та ліси займалися 1500 разів. Основна причина загорянь – людський фактор. Пожежонебезпечний сезон та безвідповідальні відпочивальники щороку стають справжнім головним болем для Хортиці. Проте є і позитив – цікавість туристів. Яким було це літо для національного заповідника, акценти запитали у завідувача місцевого туристичного відділу Сергія Дударенка. Дивимось. Вітаю вас, пане Сергію. Давайте поговоримо про те, як Хортиця пережила це літо в плані надзвичайних подій. Чи були вони? Будемо відвертими, цей рік видався складним, але не таким складним, як це було до цього. Чому? Можливо, основною причиною була погода, тому що у червні-липні дощів було більше, ніж минулого року. Можливо, це превентивні заходи системні, які робляться нашою службою і допоміжними службами міста. Буду відвертим, минулий, позаминулий рік для нас були, можна навіть сказати, трагічними в плані пожеж, тому що пожеж було дуже багато, були підпали навмисні, вигоріли сотні гектарів території, трави, лісу. В цьому році набагато менше. Але я не можу сказати, що проблем взагалі не було. Проблеми були, це і браконьєрство, це і ті ж самі пожежі, це і, на жаль, будемо відвертими, відпочинок людей. Тому що головна небезпека для Хортиці – це люди. Дійсно, люди повинні відпочивати на Хортиці, люди повинні відчувати Хортицю, люди повинні отримувати задоволення від Хортиці. Але, будемо відвертими, часто поруч із цими позитивними моментами йдуть і негативні. Це сміття, це пожежі. Це шкода для тварин, для насаджень, і тому будемо відвертими. Головна мета наша – це підвищення культурного рівня відпочиваючих. Над чим ми працюємо?
Щодо пожеж, чи впорались рятувальники і чи допомагали їм? Я знаю, що минулого року були добровільні загони якісь, які от допомагали по мапі визначати місце пожежі і передавати цю інформацію рятувальникам. Так. Чи зараз діяла така система? Ви абсолютно праві. Ця система запроваджена декілька років тому. Нічого складного немає, просто є мапа, мапа Хортиці, яка розбита на квадрати. Ми цю карту поширили, де тільки можна, і в мережі, і в паперовому вигляді. І кожна людина, не тільки людина, яка входить до дружини протипожежної, кожна людина, яка відчуває на Хортиці, чи навіть десь сидить на бабурці у себе на 9-му поверсі, бачить пожежу на Хортиці, вона може зателефонувати в пожежну службу або до заповідника і повідомити, в такому-то квадраті пожежа. Від швидкості реагування залежить якість пожежогасіння. Щодо браконьєрів, чи сильно потерпає Хортиця від їхніх дій? Звичайно, сильно. В меншій мірі від мисливців, в більшій мірі від рибалок. І шкода наноситься не тільки рибі, шкода наноситься і птаству, і тваринам, і, звичайно, сміття, яке полишають після себе ці браконьєри, рибаки, воно дошкуляє дуже сильно Хортиці. Є ще один аспект, який начебто, здавалось би, на перший погляд абсолютно не небезпечний для Хортиці, але, як виявилося згодом, він дуже небезпечний. А останнім часом вже сильно розвивається активний вид відпочинку в Запоріжжі – це каякінг або байдарковий спорт. Ми спочатку думали, що нічого страшного немає, це невеличке суденце, пластиково, шкоди від нього не буде. Але ми проаналізували ситуацію, побачили, що зараз птаства паланеві частині Хортиці в декілька разів менше стало гнітитися. І головний висновок, який ми зробили, причина в цьому – це, звичайно, каякери. Якщо це 1-2, це півбіди. А коли ми одного разу на вихідних нарахували 450 каяків, плавні в невеличкій частині Хортиці, унікальному куточку природи, а зоні абсолютної заповідності, звичайно, шкода від цього очевидна. Ну, по-перше, звичайно, це сміття. По-друге, це шкода рослинам, які зривають, латаття, лілії, зриваються, нищаться. По-третє, каяк пройде там, де не пройде звичайний човен моторний. Гніздів'я птиць руйнується. Якщо птиця побачила таку величезну кількість людей, звичайно, вона потім уже тут гнітитись не буде. Наступного року вона знайде більш тихе місце. Тому можемо констатувати факт, що гарний вид відпочинку, каякінг, який я сам, в принципі, поважаю, але він наносить шкоду Хортиці, хортицьким плавням. Тому ми зараз робимо все для того, щоб унебезпечити Хортицю від каякерів. У нас є величезна акваторія навколо Хортиці, величезна акваторія Дніпра в Запоріжжі, є Балабінські, Кушгумські плавні. Будь ласка, там плавайте, насолоджуйтесь. А от все ж таки Хортиця, зона абсолютної заповідності в південній частині Хортиці, будь ласка, залиште її тваринам, залиште її для тих, кому вона належить. Про засоби безпеки, як буде ця вестись робота? Ну, у нас чергують, то є три основні протоки, три основні заходи до плавної частини. Ми намагаємося максимально їх перекривати, ставити там своїх людей. Намагаємося залучати водну поліцію, екологічну інспекцію, рибоохорону. Таким чином унебезпечити, спочатку превентивними мірами, звичайно, але якщо люди не розуміють цього, то вже є прецеденти, ми просто вилучаємо плавзасоби. Яка відповідальність передбачена за ці такі протиправні дії? Скажу, що має право екологічна інспекція, поліція вилучити каяк, має право накласти штраф. Звичайно, відповідальність, основну відповідальність несе та людина, яка дає, бізнесмен, який надає в прокат ці каяки. І вона повинна контролювати це питання. Звичайно, ми намагаємося спочатку мирними засобами достукатись до людей, сказати, що, будь ласка, Хортиця, плавна частина, вона недоступна для каяків, для плавзасобів. Але, звичайно, треба працювати в першу чергу з бізнесменами, ми з ними також намагаємось працювати. Ну, результати є, але ще роботи багато. А як ви стежите за плавневою зоною, співробітники заповідника? Це ж величезна така величезна територія. Територія, у нас є служба, у нас є, ми залучаємо на сезон додатково працівників додаткової служби охорони. У нас є пост охорони безпосередньо в плавній частині, є це стаціонарні пост охорони, є мобільні пости, є декілька човнів, тобто, в принципі, засоби є. Звичайно, територія велика, всього не охопиш, але для того, щоб вирішити питання, безпеки плавнів, в принципі, все є. Трохи б допомоги від державних органів, від тих, хто повинен цим займатися, і взагалі буде супер. Хортиця – це не лише відпочинок на природі, на лоні природи, це ще і культурна зона, зона культурного відпочинку. Вже пропоную вам вирушити з нами на осередок Запорізької Січі, і там ми поспілкуємось далі про розвиток туризму, власне. Задоволений. Туди, будь ласка, всіх запрошуємо. Добре.
Пане Сергію, яким було це літо для Хортиці в плані туризму? Можемо казати про те, що це літо, минуле літо і, можливо, позаминуле літо було успішним. Будемо відвертими, після початку війни і агресії на Сході потік туристів дуже сильно зменшився. Але поступово-поступово ми наздоганяли показники довоєнних часів. І зараз ми вийшли на цифру 130 тисяч туристів. Це дуже непогано, з огляду на те, що Запоріжжя не є мекою туризму. І тримаємо цю цифру по сей день і плануємо в майбутньому трохи збільшувати. Більше того, скажу, що з минулого року вже ходять круїзи, круїзні лайнери, два теплоходи з іноземними туристами нас відвідують. Тобто збільшилась кількість туристів ще й за рахунок іноземців. Тому можемо казати, що цей туристичний сезон можна занести до нас в плюс, в великий плюс. Зараз в Запоріжжі активно розвивають туризм, зокрема залучають іноземних туристів. Це позначається на заповіднику Хортиця, так? Позначається на заповіднику Хортиця, але будемо відвертими, і до того, як створили інформаційний центр туристичний, відвідуваність Хортиці була доволі таки великою, завдяки доволі таки непоганій розкрутці Хортиці серед українців. Головне не це, головне те, що це от поштовх туристичний був не тільки для того, щоб залучити туристів, але для того, щоб зробити для них гарну інфраструктуру. Щоб турист, приїжджаючи сюди, в Запоріжжя, на Хортицю, міг не тільки побачити цікаві об'єкти туристичні, але й міг просто проїхатись по гарній дорозі, сходити в гарний туалет, поїсти в гарній кав'ярні і поселитись на реальному готелі. Ви вже згадали про інфраструктуру. Чи є якісь недоліки, які от ви б хотіли змінити? Чи що нагальне зараз у цьому? Є недоліки. Нагальне питання – це, по-перше, транспорт. Громадського транспорту, який буде доправляти туристів з міста Запоріжжя до цієї ж Січі, немає. Крім маршруту, туристично потрібні дуже гарні дороги, особливо, що стосується південної частини Хортиці, де знаходиться музей судноплавства, де знаходиться Київський стан, Протовчий, кінний театр. Туди потрібна нормальна дорога. Якщо не транспорт, то хоча б нормальна дорога. Це ж стосується самого міста, інфраструктури туристичного міста, тому що будемо відвертими, навіть сходити, вибачте мене, в вбиральню у місті, ну, небагато місць є для цього. І оці от моменти складаються в єдиний пазл, і коли цей пазл буде складений, як, наприклад, у тому ж Львові, в історичному центрі міста Львов, тоді і можемо казати про те, що мета досягнута. Але поки що ми на шляху до цієї мети. Особливо, якщо зважати на те, що, на жаль, багато речей навіть руйнуються в нашому місці, але це вже зовсім інша історія. Щодо іноземних туристів, чи набагато більше їх стало з розвитком туристичної галузі? Набагато більше їх стало. Їх було багато до війни, було 5 круїзних лайнерів, потім після війни абсолютно припинилося сполучення Дніпром круїзних лайнерів. І поступово, я вже казав, що вже 2 роки ходять, спочатку один лайнер пішов, процес Дніпра, потім другий зараз залучили ми. 2 круїзні лайнери з іноземцями постійно приїздять сюди і, звичайно, вітають на Січ, на Хортицю. Але це не єдиний, так скажемо, не єдине джерело іноземних туристів на Хортиці. Просто люди, які приїжджають в Запоріжжя, куди вони йдуть? Звичайно, на Хортицю, звичайно, на Січ. І знову ж таки, це наше обличчя, це наша візитівка, яку потрібно тримати в доволі таки охайному вигляді. Як зараз справа з реконструкцією музею, власне? В процесі, так скажемо, є ескізний проєкт, доволі таки непоганий, на мою особисту думку, але, самі розумієте, до практичного вирішення потрібна державна програма. Коли буде державна програма, коли буде увага держави до цього проєкту, це проєкт не тільки стосується Хортиці, Запоріжжя, це загальноукраїнський проєкт, тоді буде і музей побудовано. А от щодо ескізу, який ви бачили, що там планується взагалі? Ну, я не можу розкривати зараз всі таємниці, да, лише скажу, що дійсно головна мета – це захистити музей від опадів. Ми хочемо збільшити площі музейні, збільшити площі рекреаційні в музеї. Тобто музей буде набагато більше, так скажемо. І візуально він буде набагато красивішим. Чим зацікавлюватиме Хортиця восени туристів і запоріжців, власне, так? Ну, окрім, звичайно, Запорізької Січі, це буде музей судноплавства Дніпровського. Ну, ми називаємо його реставраційний ангар, але, по суті, це музей унікальний куточок, унікальний музей і в дечому навіть цікавіше, ніж Січ. Тому що реконструкції таких, як Січ, можна побачити і в тому ж Пирогово, і в тому в тій же Мамаєвій Слободі. А от таких суден, які були підняті з Дніпра в Україні, взагалі на території колишнього Радянського Союзу, ніде немає. Тому з точки зору специфіки, музей судноплавства ще цікавіше, ніж Січ. Щодо заходів восени якісь плануються? Звичайно, цікаві культурні. Найбільш масштабним заходом, той, про який я можу вже казати 100%, є Покрова на Хортиці. Це традиційний фестиваль, який ми проводимо
вже багато років. Поки що конкретики немає, але зазначу, що, звичайно, це буде вільний вхід, це буде багато тисяч людей, це буде доволі таки масштабний проєкт. І я думаю, що буде цікаво, як завжди. Дякую вам, Сергію. Ми повертаємося в студію. Нагадую, ви дивитесь програму «Акценти». І одразу після невеличкої перерви на рекламу ми дізнаємось, як і де відпочивали депутати Запорізької міськради та як минуло перше літо міського туристичного інфоцентру. Залишайтесь з телеканалом «Зет». Поруч телевізора – це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z – завжди зручно. Це програма «Акценти» і ми підбиваємо підсумки літа. Наші журналісти відправились до міської ради, аби спитати у депутатів, яким було це літо для них. Расскажите, будь ласка, где вы цього літа відпочивали и чем взагалі займалися? Вы знаете, фактически это лето прошло у меня в трудовой атмосфере, в рабочей. Я, можно сказать, всего лишь на 5 дней в июле месяце вырвался на семейный отдых здесь, на территории Запорожской области, никуда не отлучаясь. И все остальное время находился здесь на месте, занимаясь вопросами ЖКХ города Запорожья. В июне у нас были рабочие, были заседания наших комиссии, было пленарное заседание. Вот. Затем я ездила с ребенком по нашим украинским курортам. Это была Кирилловка и прекрасный Приморск. Вот. Июль у нас был выходной. Каждый депутат все равно принимал своих посетителей, то есть проводил депутатские приемы. А где вы цього літа відпочивали? Чем взагалі займалися? Ну, я 2 недели отдыхал в городе Приморске с семьей. Это было в июле, а все остальное время работал. На основном виде работы это на Мотор-Сич и здесь в комиссиях, на сессии в июне было. Сейчас готовимся к следующей сессии, которая будет в августе, это после большого перерыва. Была 6 дней в нашем любимом Приморске, на базе отдыха «Мотор». В принципе, такого отдыха как такового не было у меня, потому что постоянно работа, постоянно обращение граждан, постоянно контакт с людьми. Ну, вот так вот лето проходит. Розкажіть, будь ласка, де ви цього літа відпочивали, чим взагалі займалися? Відпочинок був досить таки бурний. Відпустки вдалося використати трошки менше половини. На 2 тижні я з'їздив до родичів в Карпати і на 3 дні на море. Все інше, інша відпустка відбулася в робочому режимі, тому що ну, дуже багато питань в учбовому закладі до підготовки, до завершення підготовки до нового навчального року. Розкажіть, будь ласка, де ви цього літа відпочивали, чим взагалі займалися? Ну, как и положено руководителю коммунального предприятия, депутату городского совета, обеспечил семейный отдых своей семьи, своїм дітям. Ну, а сам на робочому місці знаходився. А якщо не секрет, ваша родина де відпочивала, на якому узбережжі? Моя родина відпочивала в Кириловці,
Азовское побережье, наша родная страна Україна. На жаль, тема така сумна, бо я вже останніх декілька років не маю можливості відпочивати. Весь час знаходишся в справах, весь час купа громадської роботи, депутатської роботи. Тому, на жаль, я там радий від того, що сім'я в мене якось відпочиває, трохи на морі купається, а я, на жаль, вже багато років не маю можливості відпочити. Перше літо туристичного інфоцентру. Три місяці тому в Запоріжжі створили незвичайне кафе. Його місія – допомагати гостям міста, які хочуть скласти маршрут для оглядин. Утім, і запоріжцям тут раді. Надають простір для презентації власних проєктів з популяризації рідного міста, аби сюди захотіло приїхати більше туристів. Наталя Гордибакіна дізналась про перші досягнення інфоцентру та поцікавилась, що в планах. Щороку Запоріжжя відвідує близько 3-4 тисяч туристів – іноземних та українських. Наприклад, у Львові за цей час встигає побувати 2 мільйони людей. Тому у Запоріжжі для розвитку туристичного потенціалу міста був створений туристичний інфоцентр. Пропоную завітати на екскурсію. Усі вересневі дні тут вже розписані. У планах майстер-класи, лекції, презентації та масштабні проекти для всіх охочих. Для цього у центрі є спеціальні локації, консультаційна та інформаційні зони. На цьому стенді гості міста знайдуть корисну інформацію про пам'ятні місця. До речі, не лише запорізькі. Невдовзі інформацію доповнять даними про атракціони та надзвичайні місця України та Запоріжжя. Також у центрі можна відпочити, пригоститися кавою та придбати сувеніри. Наприклад, ось такі брошури-гіди. Наразі двомовні, але в центрі обіцяють невдовзі українську та англійську версії доповнять німецькою. Є тут і різні дрібнички на добру згадку. Незабаром асортимент розширять. Ми вже домовилися з нашими народними майстрами. У нас буде полиця з сувенірами, які роблять наші запорізькі майстри. Зараз у центрі працює два фахівці зі знанням англійської мови. Вони порадять комфортні готелі міста й області, підкажуть, де можна смачно поїсти та куди завітати за яскравими спогадами. Надають і можливість вибору екскурсійних турів. Ми працюємо над 20 екскурсіями по нашому місту. Зараз ми можемо запропонувати для гостей нашого міста, а також жителів, піші екскурсії по нашому місту, автобусні екскурсії до Запорізької Січі, а також велоекскурсії. Звертаємо увагу, перш за все, на туристичну привабливість і також те, чим цікавляться туристи. Чи це може бути активний туризм, чи з екскурсійної точки зору. Спеціалісти кажуть, такі заклади є майже в кожному місті країни. Скоро Запорізький турцентр стане першим у державі, котре отримає міжнародну сертифікацію. Це стане доказом, рівень послуг місцевого КП не гірший за європейський. Ще одна родзинка нашого турцентру – те, що заклад не лише інформує. Він об'єднує навколо себе творчих та винахідливих людей. Паралельно у місті розвивається бізнес-туризм. Це туристи бізнесові, які приїжджають у місто в бізнесових інтересах, і в них залишається час, коли їх можна повозити по місту, показати наші принади, туристичні об'єкти. У нас є плани, стратегії, як ми будемо разом збільшувати потоки туристичні. Гостинність Запорізького центру встигли перевірити кияни. Тут побувала родина мандрівників-блогерів, подружжя Вадима та Анни Гриненків, а також їхній шестирічний син Любомир. Вирушило у тур містами України. Після цього поїхали країнами Європи. До нашого міста мандрівники завітали на сімейному раритеті – автомобілі «Волга». Про свій шлях, що отримав назву «Блакитна мрія», Гриненки розповіли і в Запорізькому турцентрі. В перших числах серпня навколо Європи і плануємо об'їхати Євразію, доїхати до Малайзії і потім повернутися. Хочемо так жити, мандрувати, показувати людям, що можна жити і так, і можна мандрувати, незважаючи на кількість грошей. У нас грошей достатньо тільки на паливо і на їжу.
У центрі обіцяють, що ця тревел-зустріч далеко не остання. Вдосконалюватимуть і форму проведення лекцій. На зміну їм прийдуть грандіозні фестивалі. І це популяризує місто Запоріжжя як фестивальний туризм, як туризм подієвий. Ми до цього прагнемо, щоб такі події привозили до нас масових туристів як з України, так і, може, з ближчого зарубіжжя, а може і з Америки та з інших країн, де люди їдуть на події. Надалі у центрі розвиватимуть школу гідів і відкриють спецкурси, під час яких навчатимуть правильно оформлювати проекти для отримання грантів. Ми дуже зацікавлені і грантами, і майстер-класами з того самого, як ці гранти правильно написати. Ми вже багато напрацьовано, у нас матеріалів є, кого долучити до цих майстер-класів, але вони всі почнуться вже з вересня. Це повинен бути осередок такої плідної співпраці бізнесу, влади та громади. Це те, що ми вже бачимо на сьогодні. На часі і питання розвитку промислового туризму. Фахівці підрахували, саме цей напрямок щорічно здатний приваблювати до нашого міста 60 тисяч іноземних та 300 тисяч українських туристів. Тож розвернутися є де. Наталія Гордибакіна, Владислав Ващенко, телеканал «Зет». Повертаємося в студію акцентів. Перші підсумки літа підбивають і в туристичних агенціях. Саме про це будемо говорити з нашою гостею, директоркою туристичної компанії Оксаною Залуніною. Вітаю вас, пані Оксано. Добрий вечір. Давайте поговоримо про найпопулярніший відпочинок влітку. Що користувалось попитом найбільше серед запоріжців цього літа? Що ви скажете про це? Оскільки у нас дуже багато постійних клієнтів, то географія туризма очень разнообразно. То есть у нас можно выделить 5 таких основных направлений, которые были очень популярны этим летом. Первое направление, конечно, это Турция, Египет. Никуда мы от этого не уйдем. Найближчие соседи. Да, то есть все равно люди любят all-inclusive, отели прекрасные в Турции. То есть категорию эту оставляем. Вторая категория, которая тоже очень популярна, это все-таки пляжный отдых, но в Европе. Не Турция, не Египет, это могут быть европейские острова или континентальная Европа, Испания, Италия, юг Франции, то есть тоже прекрасное направление. Наши туристы очень любят там отдыхать летом. Третье направление – это круизы. Лично это мое любимое направление. Я считаю, что круизы – это вообще абсолютно иной вид отдыха. И я очень рада, что запорожцы все больше и больше стараются путешествовать по-другому. Четвертое направление, конечно же, экзотика. Все равно остается популярным и Мальдивы, и Сейшелы, и Доминикана. Люди все равно путешествуют, выбирают экзотические направления. И пятое направление, которое для меня очень интересно, это, я считаю, тренды последних сезонов, это так называемый смарт-туризм. Это когда, семья приезжает на отдых, выбирает страну комфортную для своего отдыха, для времяпрепровождения, но не только отдыхает, но еще изучает иностранный язык, например, английский. Например, в этом сезоне у нас много семей отправились на Мальту. Дети, родители, они жили в прекрасных отелях, но в то же время посещали школы иностранных языков в соответствии со своими возрастными категориями, с уровнем владения иностранным языком. Они также изучали английский язык. Мову? На Мальте английский. На Мальте английский. Даже в Испании выбрали английский язык. Канада тоже у нас была популярна, тоже с английским языком. В Испании можно испанский тоже изучать. Английский сейчас... трендовий. Тобто немає значення, в яку ти країну їдеш, ти можеш вивчати будь-яку мову. Лучше, звісно, їхати в країну, яка носитель цього язика. Тобто це такий смарт-туризм, дуже цікаве направлення, я вважаю, останніх сезонів. Щодо віддалених таких напрямків, віддалених країн, чи збільшився попит на них? І відтак, чи збільшилась, можливо, платоспроможність запоріжців? Думаю, что все-таки разнообразие туристических направлений сейчас больше, более интересно стало людям путешествовать в те места, в которых они еще не были ранее. Если раньше все пытались поближе, потому что не хотели, допустим, связываться с визами, сейчас в прошлый год, в этом году уже освоили страны европейские, поскольку без виз помог, спасибо ему. Но все же дальние направления, это тоже очень интересно. Я думаю, что больше становится спрос на дальние направления именно зимой. То есть мы ожидаем все-таки осенью и зимой увеличения количества туристов. Например, Таиланд, Вьетнам. Вьетнам сейчас дает прекрасные чартеры, прямой перелет из Киева прямо во Вьетнам. Это тоже будет способствовать увеличению количества туристов.
Влітку сезон відпусток у більшості запоріжців, у працівників туристичної сфери, напевно, це осінь. Чи восени ви також будете працювати багато? Ну, у нас, да, у нас і сезонність, ми і осінню хорошо працюємо, тому що все-таки люди люблять осінню їхати в Європу, вибирають екскурсійні тури, тому у нас, як такового, сезонності, скажімо так, нет. Ми стараємося, звісно, віддихати недельку там, недельку зимою, може бути, недельку осінню, ну, тим не менше, ждем, скажем, сезон у нас не закончился. А какие найпопулярніші напрямки восени? Куди їдуть запоріжці? Осенью все равно популярная очень остается Европа. И также могу отметить, что круизы, они все сезонные, то есть это направление, то есть можно просто выбрать, например, осенью европейский круиз, круиз по Средиземноморью, зимой это, например, карибские круизы. Но вот осенью очень любят люди, поскольку не хотят уже пляжный отдых, они хотят больше посмотреть, окунуться в какие-то разные города, в разные страны, чтобы потом вернуться, возможно, в эту страну уже с пляжным отдыхом другой сезон. З огляду на безвіз, чи збільшилась кількість туристів, бажаючих відвідати Європу? Да, конечно, увеличилось. Mm-hmm. Увеличилось количество. Это и разные абсолютно бюджетные категории. То есть сейчас могут себе позволить абсолютно разного уровня достатка семьи. Поездку в Испанию, например, поездку в Италию. То есть им больше, скажем, доставляет удовольствие отдыхать в каких-то европейских странах, особенно если они уже побывали в Турции и побывали на системе «Все включено». То есть иногда хочется чего-то большего. Иногда хочется взять машину, поехать на экскурсии, посмотреть окрестности. И не обязательно отель должен быть 5 звезд и «Все включено». Поэтому, в принципе, Европа сейчас на любой карман. До речи, про машину. Це в рамках самостійної подорожі чи пакетних турів? Можно и так, и так. Uh-huh. В принципе, пакетные туры, они, наверное, не предлагают все-таки аренду машин. Это больше, ну, скажем, мы можем, как турагентство, мы можем подсказать, где взять на прокат машину, и стоит ли брать в этом регионе ее вообще, uh-huh. или, может быть, стоит воспользоваться общественным транспортом, поездами, автобусами. То есть, в принципе, турагентство подскажет. Что выгоднее, пакетные туры или самостоятельная подорож? Что бы вы порадили? Ну, зачастую пакетные туры все-таки выгоднее, чем индивидуальное составление, но, опять же, все зависит от бюджета. Если вы планируете отдыхать в хостелах, то есть по минимуму, то можно, в принципе, скомбинировать для вас тур таким образом, чтобы это было дешевле, чем пакетный, который предлагает туроператор. То есть вы також займаетесь этим, да, комбинуете, да, такие, да, туры, чтобы людина могла самостоятельно подорожувати? Да. Мы можем спланировать только, например, поездку в какую-то страну, помочь с арендой жилья, ну а дальше подсказать, где лучше взять экскурсию или вообще там, где лучше питаться, или как добраться до следующей страны, до следующего пункта назначения. То есть вы консультуете протягом усієї подорожі? Да, мы очень любим делать индивидуальные туры. Это гораздо интереснее продавать индивидуальные туры, нежели пакетные. Такі тури виходять дорожче, ніж пакетні, чи дешевше? Яка цінова категорія? Ну, это все зависит от страны. То есть, если вы хотите все-таки отдых в хорошем отеле, с трансфером, с хорошим перелетом, с хорошей полетной программой, то лучше брать пакетированный тур, потому что они все-таки ориентированы на массовость, и там все просчитано уже. Если же вы что-то хотите, какую-то изюминку, вот именно хотите посетить тот город, который недоступен, ну, ни у кого, то можно сделать индивидуальный подбор, то есть просто понять, как лучше туда добраться, как лучше провести там время, тогда индивидуальный тур будет вам и дешевле. Чи користуються попитом, чи пропонуєте ви якісь цікаві, екзотичні, можливо, тури? Я от знаю, є фітнес-тури, йога-тури, щось таке от для жінок, для чоловіків, для дітей, що саме? Ну, я вважаю, що смарт-тури все-таки – це немножко екзотика поки для нас, тому що вивчати англійський язик в віддихі поки для нас це не стандартно, це тільки набирає популярність. І також мені дуже подобається яхтинг. Можно их отнести к круизам, но это немножко другой вид все-таки отдыха. Это когда семья или, может быть, несколько семей бронируют себе яхту или катамаран, составляют вместе с капитаном, вместе с нами маршрут поездки. И таким образом вот у них такой эксклюзивный тур. Это совершенно индивидуальная поездка. По Средиземному морю? Это может быть где угодно. Угу. Это может быть даже в Карибах.
на Карибах, ну, в Средиземноморье, да, это самое такое простое направление, потому что греческие острова очень красивые, их очень много, и, кстати, невысокая стоимость марин, аренды яхт и вообще питание на этих островах, она делает, конечно, их очень популярными для яхтинга. Дайте кілька порад, як обрати турфірму, аби уникнути неприємностей протягом подорожі. Ну, конечно, прежде всего, хочется сказать, надо выбирать репутабельную фирму, хорошего менеджера, профессионала, который вас слышит. Но это, наверное, так все знают. Я думаю, что загвоздка, как, собственно, выбрать этого менеджера. Хочу дать практичный совет. Прежде всего, надо, наверное, выделить для себя, что есть туроператоры, а есть турагенты. Вот туроператоры — это компании, которые продают свой тур. В принципе, у нас сейчас очень много турагентств, которые открыли даже в городе Запорожье, которые открыли именно эти туроператоры. То есть, придя к этому туроператору, вы сможете выбрать только то, что предложено конкретно, то есть выбрать среди продукта единичного. Вы не сможете сравнить, допустим, с другими туроператорами. Придя в турагентство, например, наше турагентство работает абсолютно со всеми туроператорами, которые существуют на нашем рынке. Поэтому мы можем дать вам полную картину там, того же самого отеля, той же самой страны. То краще в турагенцию приходите? Я считаю, да, потому что можно сравнить. Это более объективная картина. Вы можете выбрать рейс, который вам больше всего нравится, который не съест две ночи вашего отдыха, за который вы заплатили. То есть вы можете выбрать категорию номера другую, то есть больше возможностей для выбора. Дякую, пані Оксано. Цікаво з вами розмовляти. Дякую за те, що завітали до нас. До побачення. До свидания. Мені час прощатися із глядачами. Завзяться вам у роботі, якщо відпустка вже позаду, і гарного відпочинку, якщо ви тільки плануєте цікаве дозвілля. Це були акценти. Побачимось завтра на цьому ж каналі у звичний час. Хай щастить!